Президент Украины Владимир Зеленский поручил Кабмину разобраться с проблемой начисления пенсии семьям военным, погибших на Донбассе. Правительство обещает решить проблему. Дуже багато запитань щодо підвищення пенсії військовим, питання пенсій мінімальних. Так. І про гроші. Всі скажуться, що немає на що жити. Для того, щоб підвищити пенсії чи військовим, чи колишнім колгоспникам, ветеранам сільськогосподарської праці, вчителям чи лікарям, треба одне, щоб були гроші в пенсійному фонді. Сьогодні в пенсійному фонді величезна дірка. Дефіцит пенсійного фонду 175 мільярдів гривень. Цей дефіцит покривається за рахунок кредитів із державного бюджету. Тобто забирають гроші з державного бюджету, ті податки, які ми платимо. Тобто фактично ми двічі фінансуємо пенсійний фонд. Один раз, коли платимо туди внесок із своєї заробітної плати. І другий раз, коли наші податки йдуть на покриття дефіциту пенсійного фонду. Це як вирішить цю проблему? Ніхто нічого нового в світі не придумав. Підвищення заробітних плат. Я, коли був у парламенті, вдвічі добився підвищення мінімальної заробітної плати. Тому коли сьогодні на 200 гривень піднімають зарплату, це курам на сміх. Зарплату треба, сьогодні вона 4700 мінімальна, треба хоча б 8 тисяч гривень із 1 вересня мінімальну зарплату. А з нового року 12 тисяч гривень мінімальну зарплату. Підвищення мінімальних зарплат дасть додаткові ресурси до пенсійного фонду для того, щоб виплачувати пенсії нинішнім пенсіонерам. Крім того, треба запроваджувати персональні пенсійні рахунки, щоб я і своєї зарплати міг платити чи будь-хто внески на свій особистий рахунок. Тому що сьогодні в нас така пенсійна система, коли загальний котел, всі ми туди платимо внески, а потім отримуємо однакову всю пенсію, незалежно від того, в кого яка була зарплата і в кого які були пенсійні внески. Це називається солідарна пенсійна система. Тобто, поки ми з вами вийдемо на пенсію, вже наші кошти проїдені сьогодні. І ми будемо отримувати свою пенсію із внесків тих, хто працюватиме через 20 років, коли ми вийдемо на пенсію. Так, а хіба так і не було, коли пенсіонери, як і зараз, вони працювали тоді, їхні гроші витрачалися? Ні, так і було, але вони отримують копійки. Пенсії, тому це що правда. Там сплошна урівнівка. Якщо у вас нормальна зарплата, якщо ви платите великі внески до пенсійного фонду, чому ви повинні отримувати 2000 гривень пенсію? Якщо у вас великий трудовий стаж, тому це повинна бути система справедлива, щоб люди були зацікавлені платити. А сьогодні кожен розуміє, що немає смислу влаштовуватися офіційно на роботу, немає смислу платити внески до пенсійного фонду, тому що ти все одно, скільки б не платив, ти отримаєш мінімальну пенсію. Туди-сюди плюс-мінус 1000 гривень. 2, 3, 4 тисячі гривень. Хто проживе на ці гроші? Не можна прожити про нинішніх цінах на ці гроші. Тому вихід один. Людина сама збирає, що-то копить, де сам квартиру купує, щоб в оренду здавати. І шукає будь-які варіанти, щоб забезпечити себе на старість. Тому що ми всі знаємо, що держава нічого нам на старість не дасть. Єдине, що вона може дати, це щоб ми бомжували. От перспектива. Незалежно від того, ким би ти був в молодості. Подивіться, по смітниках риються. Люди ходять у шубах, дивися. Достойна людина. Десь там працювала чи лікарем, чи вчителем. Сьогодні по смітниках риється. Де справедливість? Чому ця людина, яка все життя чесно попрацювала, повинна ритися, пляшки збирати? Чи об'єдки в якихось смітниках після барських столів? Тому я наголошую, що єдина можливість зробити нормальну пенсію – це відновити справедливість у пенсійному забезпеченні. Пенсійна система дуже несправедлива в нарахуванні пенсії. От судді відставці отримують найбільшу пенсію, але при цьому платять найменші внески до пенсійного фонду. Тому що закон про судочинство передбачає, що коли суддя виходить у відставку, він отримує 90% від зарплати пенсію. Але внески до пенсійного фонду він платить точно такі ж, як робітник, як шахтар, як селянин, як енергетик, як вчитель. Тільки вчителі і лікарі не отримують таких космічних зарплат, як судді. І виходить так, що суддя получає півмільйона зарплату, потім виходить на пенсію. 90% від півмільйона зарплати – це 450 тисяч гривень пенсія. Сьогодні вони просто її обмежили. А коли ці обмеження знімуть, буде 450 гривень, тисяч гривень пенсія на місяць. А
а внески платив тільки із зарплати до 50 тисяч. Чому з пенсію суддів 450 тисяч повинна з пенсійного фонду фінансуватися за рахунок внесків вчителів, лікарів, колгоспників і інших категорій громадян? Де справедливість? Тому ми і пропонуємо, радикальна партія, щоб звільнити мінімальні зарплати від оподаткування, щоб людина, яка отримує мінімальну зарплату, не платила податок, щоб вся мінімальна зарплата йшла на утримання сім'ї. Змінити оподаткування зарплат державних чиновників, суддів і прокурорів. Чи голова Нафтогазу Коболєв, який отримує 20 мільйонів гривень зарплати у місяць. Але податки своєї зарплати 20-мільйонної плати точно такі ж, як медсестра в Мені, яка получає 3 тисячі гривень заробітну плату. Чому рядові люди повинні платити внески такі самі, як мільйонери? Це ж несправедливо. Тому чим більше ти получаєш зарплату, тим більше ти повинен платити податків. І за рахунок твоїх податків фінансувати соціальні програми, відновлення економіки і відновлення справедливості.